Вітаю, 25 березня. Тема дня в прямому ефірі. Через коронавірусу у вінницьких під'їздах, у вінницьких багатоповерхівках дезінфікують під'їзди. Про це говоримо сьогодні. Гість студії Роман Фурман, директор департаменту житлового господарства Вінницької міської ради. Мої вітання. Вітаю. 55-29-92, номер телефону для запитань. Понад 2000 багатоповерхівок дезінфікують у Вінниці. На це з бюджету Вінницької міської ОТГ виділили 195 тисяч гривень. Під'їзди дезінфікують управлінські компанії або голови ОСББ таблетованим розчином щодня. Юлія Вознюк тему продовжить. У багатоповерхівці по вулиці Космонавтів, 53, дезінфекцію під'їздів проводять працівники управлінської компанії. Герон Ковальчук у ній працює слюсарем. Каже, на один такий під'їзд потрібно 20 літрів води та 2 таблетки санідезу. Дезінфікує усе, до чого торкаються люди. Накачує і оприскуємо. Повністю всі поручні, сходи, там, де люди торкаються руками, дзвінки, дверні ручки. Повністю все стараємося оприскувати. За словами керівника управлінської компанії Андрія Аверчука, обробляють під'їзди раз у день. Будинків 110 в порядкуванні. Ми маємо дві бригади, які повністю укомплектовані з засобами, вже готові і оброблюють весь будинок. Старша по будинку Олена Суходоєва каже, вартість послуги на утримання будинку поки не піднімали. Знезараження проводять за гроші управлінської компанії. У нас 66 квартир, однопід'їзний будинок, мешканців не так багато, але більшість з них – це пенсійного віку мешканці. Ну і це група риску. За словами директора міського департаменту житлового господарства Романа Фурмана, дезінфікувати під'їзди у вінницьких висотках почали з 16 березня. На закупівлю дезінфікуючих засобів з бюджету міської ОТГ виділили 195 тисяч гривень. Вчора ми отримали першу партію, 5100 доз, які сьогодні успішно були роздані всім ОСББ, які виявили бажання отримати безкоштовно. Це 300 будинків. Сьогодні вони вже отримали певну кількість відповідних доз, яких має вистачити з розрахунку, з відповідних рекомендацій на 5 днів. Плануємо отримати чергову партію в понеділок, будемо роздавати це ще 9 тисяч доз. І, відповідно, дану роботу будемо продовжувати. Нині у місті понад 2000 багатоповерхівок. У кожній без винятку проводять дезінфекцію. Робитимуть це до завершення карантину, додає Фурман. Є запитання в студію. Доброго вечора, ми вас чуємо, говоріть. Алло, доброго вечора. Питання. Ваше питання, говоріть, ми вас чуємо. Ставте своє питання. Промовок пластовий, звернулись сьогодні про дезінфекцію до управляючої компанії «Замостя». По-перше, нам сказали, що така послуга платна, а по-друге, ніхто нічого в наших будинках не робить. Угу. Дякуємо за запитання. Давайте відразу. Дезінфекції не було і сказали, що послуга платна. Давайте розпочнемо з того, що з 16 березня розпочалась робота управлінськими компаніями незалежної форми власності в місті по проведенню дезінфекції багатоповерхівок. Насамперед, ця робота з оброблення саме тих місць в під'їздах, де є контакт мешканців цих багатоповерхівок. Це дезінфекція – це противірусна санітарна обробка. Обробка поверхнень в під'їзді, в тому числі входів до під'їздів, задля профілактики поширення будь-яких інфекцій. Щодо цієї адреси, пане Романе? З приводу даної адреси. Я завтра надам вказівку з ранку керівнику управлінської компанії, щоб роботу провели і проінформують мешканців. Але в будь-якому випадку хочу звернути увагу про те, що ця дезінфекція, як і всі послуги по будинку, це є платними. Тобто це є в тарифі і ця робота має проводитись. Перед цим під'їзд має бути прибраним? Якщо мова йде про дезінфекцію в під'їзді, так, має в тому числі і прибратися. Але на превеликий жаль, у нас значна частина багатоповерхівок в місті при укладенні договору на управління з управлінської компанії задля економії коштів відмовляються від цієї послуги, від прибирання під'їзду. Дезінфекція – це обов'язкова, це норма, це рекомендація, це за бажанням власників.
сьогодні в місті Вінниці це є як обов'язок всіх долучитися до цього процесу і проводити відповідну планову щоденну роботу з дезінфекції в під'їздах. Але, на превеликий жаль, є в місті Вінниці будинки, які відмовляють від цієї роботи або які не проводять її. Дев'ятий день працюєте з 16 березня. Ви кажете, де працюєте, які мікрорайони? По всіх мікрорайонах міста всі управлінські компанії працюють в цьому напрямку. Крім того, в нас в місті понад 500 будинків ОСБ, які є 5 і більше поверхів, 2 і більше, перепрошую, поверха, де є під'їзди і необхідно цю роботу проводити також. З 16 березня було всім головам ОСБ рекомендовано долучитись до цієї роботи і також роботу проводити. Незважаючи на це, крім того, додатково на позачерговій сесії міської ради були виділені фінансування в розмірі 195 тисяч гривень на придбання засобів дезінфекції. Ми в п'ятницю 20 березня вже розпочали роботу і 5100 доз були роздані безкоштовно головам ОСБ, які звернулися, було 300 будинків. Сьогодні ми отримали чергову партію, близько 10 тисяч доз, і завтра також поширена інформація про безкоштовне роздачу цих засобів дезінфекції в відповідних приміщеннях. Станом на сьогодні, 25 березня, від початку карантину, скільки будинків, скільки під'їздів дезінфікували? В нас в місті Вінниці 5490 під'їздів багатоповерхівок, які мають оброблятися і проводитись дезінфекція. Але хотів би звернути увагу всіх телеглядачів про сам процес дезінфекції. Мова не йде про те, що це дезінфекція, де оприскуються повністю всі під'їзди. Насамперед, завдання номер один – це обробити поверхні. Це протерти вологою ганчіркою відповідним розчином перила. Це при наявності ліфта протерти кнопки ліфтів, виклику відповідних поверхів в ліфтові. Це вхідні двері, це поштові скриньки протерти і обробляти під'їзд. Ця робота проводиться як двірниками, так і іншими бригадами, сформованими по управлінських компаніях в цьому напрямку. Тобто щоденно вони мають ці під'їзди пройтися, протерти ці поверхні. Щодня раз? Щодня. Протягом раз дня вони мають пройти ці під'їзди. Скільки часу треба для такої процедури? В залежності від поверховості і складнощі робіт, хвилин 20-30 необхідно на один під'їзд. Ви називаєте всі тактильні місця, де так. Є дотик мешканців будинку, дзвінки, двері, ручки, ліфти. Як щодо підвальних приміщень? Про підвали сьогодні мова не йде. Сьогодні в період карантину було всім абсолютно рекомендовано максимально обмежитись різним прогулянкам по вулиці, в тому числі і по підвалах. Завдання номер один сьогодні максимально убезпечити ті місця загального користування, де найчастіше є контакт людей, мешканців. Це ми говоримо про під'їзди. При будинковій території? Також. Сьогодні пріоритетом це є під'їзди. Сьогодні це в тих самих дітей це не канікули, щоб прогулюватись по вулицях. Треба максимально вберегтись і пересидіти цей період піковий вдома. Працівники, які ви називаєте, які задіяні в процедурі знезараження, це можуть, як ви кажете, бути і двірники, і прибиральниці сьогодні, в під'їздах? Сьогодні це є як двірники, прибиральниці в під'їздів, так само і будівельні бригади, які проводять відповідно. Чим вони забезпечені? Якими засобами особистого захисту? Особистого захисту однозначно це є марлеві пов'язки. Це є разові рукавиці, а люди, які працюють з відповідним оприскуванням в під'їздах, вони мають відповідні костюми захисту. Комплект – це що? Костюм захисту, респіратор, так. Маска, рукавички. Так, аналогічно, як і в двірників, які протирають в під'їздах перила двері. Їх проінструктували санітарні лікарі перед тим, як вони дезінфікують? Вони отримали відповідні інструктажі і отримали відповідні роз'яснення, порядок дій в питанні проведення дезінфекції. Крім того, робота з дезінфекції проводиться з відповідними розчинами, які отримують сьогодні ОСБ безкоштовно. А управлінські компанії сьогодні придбувають за власні кошти. Мешканці будинків мають брати участь в дезінфекції? Рекомендовано сьогодні абсолютно всім співвласникам,
тому числі через управлінські компанії, бути небайдужим і долучитися до цього процесу. Що це означає? Як мінімум проводити вологе прибирання в під'їздах своїх. Мешканців в під'їздах, так. Вологе прибирання. Долучатися до цього процесу, бути небайдужим і проводити відповідну також роботу. Чи є запитання в студію? Доброго вечора. Ставте своє запитання. Добрий. Добрий. Добрий вечір. Добрий вечір. Я дзвоню зі старого міста. Правого Київського патріарха, квартира 21. На протяжении місяця у нас ніхто не вбирає під'їзди. Хоча ми платимо почти 300 гривень. За утримання будинку. Я бы очень хотела, чтобы вы обратили внимание, потому что не только дезинфекция, даже влажные уборки, это редкость, может быть, раз в квартал. Дякуємо за запитання. Провулок Рильського траст, Старе місто. Немає же, прибирання в будинку, інформацію не те, що дезінфекція. Перевірю, завтра з'ясуємо ці обставини, але опять же, якщо ми говоримо про прибирання в під'їздах, насамперед співвласникам рекомендував би всім абсолютно, в першу чергу звернутися до уповноваженого по будинку, який володіє інформацією, які саме роботи мають виконуватись по будинку, які роботи виконуються. Оскільки сьогодні досить велика кількість звернень надходить як до департаменту житлового господарства, так і на цілодобову варту, мешканці звертаються, от нас в під'їзді не прибирають. Коли цікавишся питанням, спілкуєшся, а хто вас уповноважений? Ви з ним спілкувалися? Уповноважені – це там, де немає ОСББ, правильно? Так, це є представник по будинку, який від імені всього будинку за протоколом загальних зборів уклав договір. Так, відповідь досить банальна, а я не знаю, хто в нас там такий, нас це не цікавить, хто управляє, обслуговує ваш будинок, також невідомо. Тобто така в певній мірі байдужість співвласників призводить до того, що вони взагалі не проінформовані, що відбувається на будинку. І що після такої дезінфекції в під'їзді? Запах? Якщо ми говоримо про санідез, який сьогодні закуповується департаментом житлового господарства і безкоштовно поширюється серед ОСБ, він не має майже запаху, а більшість управлінських компаній використовують різного роду речовини, які на основі хлору. Тому є незначний запах, але він ніяким шляхом не шкодить здоров'ю. Коли можна до під'їзду заходити, виходити, користуватися під'їздом після санобробки? Протягом години після обробки. Протягом години після обробки. А чому, чому такий засіб ви щойно назвали, чому його обрали? Насамперед, це один із засобів, який рекомендований Міністерством охорони здоров'я. І друге питання. Сьогодні максимально готові використовувати любі засоби дезінфекції, які рекомендуються Міністерством охорони здоров'я, які є в наявності. Сьогодні, на превеликий жаль, є досить великий дефіцит в цих засобах, не говорячи вже про засоби захисту. Є запитання. Доброго вечора. Ставте своє запитання, ми вас чуємо. Алло. Да, ви в ефірі, говоріть. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Я живу по вулиці Волошковій, 8. Так, чуємо. І так случилось, в під'їздах наших не прибирає ніхто. І ніякої дезінфекції не передбачається, на жаль. Дякуємо за запитання. Волошкова, 8, це район масажеркомбінату, якщо так, не помиляюся. Ну, опять же, завтра перевіримо інформацію, але, опять же, рекомендував би всім телеглядачам, якщо є сумніви щодо проведення цієї роботи, звернутися насамперед до уповноваженого по будинку, якому рішенням загальних зборів було надано повноваження підписати договір з управлінською компанією. А якщо ж все-таки робота не проводиться, в мешканців завжди є право вибору і змінити управителя, відмовитись від його послуг, обрати іншого, який буде надавати якісні послуги. Ви кажете, що спецпрепаратами, ось цими, з яких роблять розчини, є їхня нестача, а на випадок відсутності якийсь план дій передбачається? Сьогодні поки немає абсолютно ніяких зривів в неотриманні відповідних засобів. Скільки щодня потрібно таких пігулок? Протягом дня, десь в середньому, протягом одної доби, використовується понад 9 тисяч літрів розчину вже розбавленого, які використовуються управлінськими компаніями в дезінфекції під'їздів. Для тієї кількості будинків, яку ви назвали, 9 тисяч літрів щодня на місто. Так, крім тих засобів, які придбуваються сьогодні за рахунок бюджету, дані засоби придбаваються також і управлінськими компаніями за власні обігові кошти. І сьогодні він, в принципі, в тій мінімальній кількості щоденно він є. Але ми розраховуємо, оскільки виділені відповідне фінансування, в разі, якщо будуть відповідні поставки, ми досить оперативно забезпечимося на тривалий час засобів дезінфекції. Чи є в нас запитання в студію? Якщо є, ви його можете озвучити, будь ласка. Доброго вечора. Доброго вечора. Ми вас чуємо, ваше питання. Значить, Князів Кріатович, 143 дідом. Угу. І задавала дзвінку питання про дізвінку.
Дякуємо за ваше запитання. Про князів Коріатовичів ми, пане Романе, відповідь дасте після коментаря щодо видачі дезінфікуючих засобів і кількості відповідних пунктів в місті. Давайте послухаємо. На счет голів правління ОСББ було дві точки. Одна знаходилась в прозорому офісі Келицька 65, там де наш ресурсний центр, інша – Кочубинського 11, 20 березня в п'ятницю. З 9 ранку до 15 години дня видавали дезасоби головам правлінь або їм представник, їх представникам. Заздалегідь ми повідомляли на наших інтернет-ресурсах, це сторінка ФБ, сайт Вінницької міської ради, який ми ведемо, також розсилка електронними листами на почти правлінь ОСББ, голів правлінь. Ті, що не отримали, ну, що ж я можу вам сказати, ми всіх повідомили, різні бувають причини, чому не отримали. Можливо, там маленькі будинки, можливо, не могли доїхати, можливо, не всіх виходило, бо дзвінки ми отримуємо, і попит є, люди питають, коли ще можна, коли буде чергова видача. Є такі, що не встигли по різним причинам. Я думаю, що ті, що захтять, департамент житлового господарства наголосить, коли буде чергова видача, і ми разом знову будемо, скажімо так, видавати, приймати участь, допомагати в видачі. З коронавірусу у вінницьких багатоповерхівках дезінфікують під'їзди. Про це говоримо сьогодні. Гість в студії Роман Фурман, директор департаменту житлового господарства Вінницької міської ради, 55-29-92. Номер телефону для запитань студії. Отже, князів Коріатовичів 143 раз, якщо не помиляюся, за період карантину всього лиш була дезінфекція проведена. Ну, опять же, інформацію перевірю, наскільки вона є достовірна, оскільки ця інформація, ну, дуже сумніваюся, що вона є достовірною, оскільки ще раз наголошую, що цю роботу повинні робити управлінські компанії щоденно, проводити дезінфекцію. Це крім оприскування в під'їзді, це те ж саме протирання поверхнень в під'їзді. А що означає, що 300 будинків, де є ОСББ, виявили бажання отримати безкоштовно препарат для розчину дезінфекції, а що зрештою? Скільки в нас ОСББ? В нас в місті Вінниці ОСББ понад 680 будинків. Ну, половина, але не звернулися. Поверховістю 2 і більше – 560 будинків. Тобто більше 100 будинків – це будинки одноповерхові, які не мають спільних під'їздів, спільних коридорів, які необхідно було б проводити дезінфекцію. Тому ми говоримо про потенційно будинки, які необхідно було б долучити до цього процесу – це 560. Фактично 20 числа, коли проводилось перше безкоштовне поширення відповідних розчинів в доз дезінфекції, отримали 300, звернулися. Решта, як вже було проінформовано представником ресурсного центру, або не з'явились, проігнорували пропозицію запрошення в отриманні цих засобів, або ж десь... Що далі, пане Романе? Що бути мешканцям будинків, які кажуть, що немає, не проводиться дезінфекція, а їхні голови ОСББ не з'являються на... Ми сьогодні отримали чергову партію засобів дезінфекції і плануємо близько 10 тисяч доз, і плануємо завтра їх продовжити поширення, роздавати спочатку серед ОСББ. З приводу дезінфекції під'їздів, коли мешканці говорять про те, що не бачили або не проводиться, рекомендував би, ще раз повторюсь, насамперед отримати цю інформацію, уточнити, чи проводиться ця робота, чи не проводиться в уповноважену по будинку, або ж в управлінській компанії. Якщо ж ні одна сторона, ні друга не підтвердила або не змогли отримати інформацію, чи проводилась робота, рекомендував би звернутися до департаменту житлового господарства 59-52-19 приймальне для отримання відповідної заявки. Тоді ми долучимося до цього процесу, спробуємо уточнити і роз'яснити мешканцям в цій інформації. На кого покладено контроль за дезінфекцією під'їздів у місті? Сьогодні питання проведення дезінфекції проводиться управлінськими компаніями головами ОСББ, а ми координуємо цю роботу. От інфографіка наступна, продемонструємо сюжет на сторінці «Суспільне Вінниця» у Фейсбук, прокоментував користувач Богдан Ковальчук. Він запитує, це до запитань телеглядачів студію, де роблять дезінфекцію, ніхто нічого не робив ні разу. Є будинки, де не було дезінфекції. Недопрацювання можуть бути? Можуть бути, однозначно можуть. Тут питання свідомості самих співвласників.
Саме вони сьогодні обрали ту чи іншу компанію для обслуговування. Якщо ж вона не виконує свої функції, її треба змінити, поміняти. Або ж створити ОСББ. І якщо є підтверджена інформація, що в під'їздах не проводять дезінфекцію, куди ви кажете звертатися? Департамент житлового господарства 59-52-19. Хто буде нести відповідальність? Після проведених відповідних уточнень безпосередньо управлінська компанія. Яку? Адміністративна відповідальність? Насамперед ми говоримо про ті роботи, які мають бути закладені в договір на управління. Якщо ж мешканці, ще раз повторюсь, відмовились від прибирання, закладення коштів в тариф, то зрозуміло, їм безкоштовно ніхто не буде прибирати. Сьогодні навіть під приводом дезінфекції в під'їздах коронавірус їм безкоштовно точно не буде прибирати. Тому саме необхідно визначитися, а чому саме виникла проблема з неприбиранням або дезінфекцією. Оскільки в більшості випадків сьогодні після тих дзвінків, близько 50 дзвінків було сьогодні до департаменту, більшість з них уповноважені підтвердили, робота проводиться. Просто мешканець або не бачив, не чув, або його вдома взагалі не було. Тому є логічно, що вони не бачили. Чи є запитання в студію? Якщо є, доброго вечора і ваше питання. Добрий вечір. Добрий вечір. Питання до пана Романа. Будь ласка. Дякуючи міській раді, ми маємо санітез, прибираємо, дезінфікуємо ОСББ Айва 10, Хмельницьке шосе 10. Але ви знаєте, що маски купити неможливо, респіратори теж. Тобто є така проблема, як захисні засоби. Чи не може міська рада допомогти головам ОСББ хоча б по одному респіратору? Дякуємо. 195 тисяч, ви казали, виділено на засоби дезінфекції. Чи передбачено в цих коштах на респіратори, зокрема? Ні. Сьогодні саме той ресурс фінансовий, який передбачений, він спрямований виключно для засобів дезінфекції, чим обробити під'їзди. Це той є мінімум, який сьогодні ми можемо реально зробити. Але будемо переглядати і виходити з пропозиціями щодо підсилення цієї допомоги. В Вінниці дезінфікують зупинки громадського транспорту. Йдеться на офіційному сайті Вінницької міської ради. На період карантину важливо дезінфікувати місця, де часто бувають люди. Це магазини, ринки, громадський транспорт. Цими вихідними комунальні служби міста розпочали проводити дезінфекцію зупинок громадського транспорту. Починаючи з суботи, обробляють спецзасобами такі зупинки. Спочатку працівники їх миють водою зі шлангу, потім обробляють дезінфікуючими засобами. Після цього висушують лавку. Наразі вже оброблено близько 70% зупиночних павільйонів, зазначив Юрій Семенюк, заступник директора департаменту комунального господарства. Проводити дезінфекцію зупинок, на яких розташовані магазини, повинні підприємці, які є власниками цих об'єктів. За цим буде стежити муніципальна варта. Ну і в соцмережах шириться інформація про фейкових дезінфекторів. Наступна інфографіка – це інформація російською мовою, переклад українською. Цитую: «Увага, по квартирах ходить бригада медиків і кажуть, що санобробка від віруса, далі сльозогінний газ, і грабують квартиру. Інформацію надали в оперативці, в школі міліції, попередьте всіх в будинку». За роз'ясненням щодо цих меседжів ми звернулися за коментарем до речниці Нацполіції у Вінницькій області. Послухаємо. Ми закликаємо громадян бути обачними і попереджаємо, що зараз жодна служба в області не проводить дезінфекцію в оселях громадян. Мається на увазі приватні помешкання, квартири, будинки. Просимо всіх бути обережними і не відчиняти двері незнайомцям. Зараз в мережу інтернет, в різних меседжерах шириться інформація про нову начебто послугу – дезінфекцію квартири будинків. Під виглядом обробки приміщень зловмисники можуть потрапляти до житла та вчиняти злочини. Тому будьте пильними, а в разі виникнення подібних ситуацій одразу повідомляйте в поліцію на лінію 102, і ми відреагуємо. Ну і про заходи особистої безпеки під час карантину – наступний коментар. Ну, які рекомендації для наших громадян? Нічого нового немає. Це мити руки з милом. При неможливості мити руки з милом, значить використовувати антисептики, не перебувати в місцях, де є велике скупчення населення, не спілкуватися з пацієнтами з ознаками гострого респіраторного захворювання.
При малейших проявах гострого респіраторного захворювання чи грипу звертатись до свого сімейного лікаря. І саме сімейний лікар визначить подальшу тактику лікування і маршрут такого пацієнта на етапі лікування. Старатися антисептичними засобами обробляти всі поверхні – це ручки, столи, стільці, телефони. Все, до чого касається людина руками, потрібно все обробляти. Загальнонаціональний карантин подовжено до 24 квітня. Це рішення уряду йдеться на сайті Міністерства освіти і науки України. Карантин, який мав тривати до 3 квітня, включно продовжено на 21 день до 24 квітня. Відповідне рішення уряд ухвалив сьогодні. Таким чином, усі заклади освіти, незалежно від форми власності і сфери управління, мають продовжити карантинні заходи. Терміни карантину можуть знову змінитись в залежності від епідеміологічної ситуації в Україні. Цьогорічне ЗНО будуть переносити на пізні дати, однак воно обов'язково відбудеться. Щодо працівників, то вони працюють в дистанційному режимі, причому за працівниками, що фактично не виходять на роботу, за законом зберігається середня заробітна плата. Ну і сьогодні уряд запровадив режим надзвичайної ситуації по всій території України, йдеться на урядовому порталі. Уряд запровадив режим надзвичайної ситуації на всій території України на 30 днів до 24 квітня 2020-го. Таке рішення прийнято сьогодні на засіданні Кабміну. Уряд діє за визначеним планом роботи з поширенням коронавірусної інфекції, і сьогоднішнє рішення обумовлено тим, що за випадки захворювання на COVID-19 вже виявлені 13 областях та місті Києві, зазначив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Надзвичайна ситуація, надзвичайний стан – це не тотожні поняття. Під час надзвичайної ситуації влада, передусім цивільного захисту, працюватиме у спеціальному режимі. Надзвичайна ситуація не передбачає втручання держави в управління приватними компаніями чи обмеження прав і свобод українців. Її запроваджено, аби посилити координацію всіх служб, задіяних для протидії поширення коронавірусу. Прикладом це посилення охорони громадського порядку, інформування громадян, дезінфекція об'єктів і територій, санітарно-гігієнічні протиепідемічні заходи. Про дезінфекцію через коронавірус у вінницьких під'їздах багатоповерхівок говорили сьогодні. Гостем студії був Роман Фурман, директор департаменту житлового господарства Вінницької міської ради. Дякую, що завітали. Дякую, шановні глядачі, що телефонували і ставили свої питання. Залишайтеся разом із Суспільним.